Запланована зустріч в Ужгороді Андрія Єрмака та Дмитра Кулеби з міністром закордонних справ Угорщини Петером Сіярто пов'язана з підготовкою майбутньої зустрічі президента Володимира Зеленського з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Чого чекати від цієї зустрічі і на що маємо сподіватися? Варто розраховувати і, так скажемо, прогнозувати контекст можливо зустрічі між лідерами двох держав Угорщини і України, і ця зустріч між Сіярто, нашим Кулебою, також Єрмаком, це підготовчий елемент цієї зустрічі. Це означає, що ми розуміємо важливість рішення для нас Європейського Союзу щодо надання допомоги, в першу чергу Ukraine Facility, інструменту на 50 мільярдів євро, і також ризиків, пов'язаних з тим, що відбулося в грудні. А в грудні безпосередньо Угорщина і Орбан, на жаль, не підтримали ухвалення цього рішення. І це означає, що ми на своєму двосторонньому рівні, так скажемо, співпраці маємо дійсно робити максимум, щоб сприяло принаймні досягненню тих точкових важливих змін у наших двосторонніх відносинах, наскільки це можливо, які сприятимуть потенційно ухваленню таких важливих рішень на рівні Європейського Союзу, в першу чергу фінансової допомоги. Чи буде це проривом у відносинах між Угорщиною та Україною? Я не впевнений. Ця зустріч, я маю на увазі, в Ужгороді. Я не впевнений, тому що протягом багатьох років у наших двосторонніх відносинах було багато викликів, деяких чутливих і проблемних тем, які однією зустрічю не знімаються. І також я б не очікував, що уряд Орбана і сам він особисто кардинально змінить позиціонування в контексті України і російсько-української війни. Разом з тим, дипломатія – це не лише про теплу ванну. Дипломатія – це також про конструктив, про аргументи, про діалог і про зустрічі з тими, хто подекуди не відразу тебе або не на 100% підтримує твою позицію. Тому будемо сподіватися, що вона буде, ця зустріч міністра нашого закордонних справ Угорщини і там Єрмака, голови офісу президента, підготовчою, і вони зможуть обговорити те наповнення, яке дозволить на рівні президентів принаймні зняти деякі чутливі моменти і стимулювати прийняття рішення на Європейському Союзі, уникаючи блокування такої країни, як Угорщина. Чи може Орбан повторити шлях голови уряду Словаччини та Роберта Фіцо, який під час зустрічі в тому ж Ужгороді з прем'єр-міністром України Шмигалем змінив свою позицію щодо України, заявивши про безперешкодну підтримку? Ну, по-перше, я не вірю, що Фіцо змінив свою позицію, причому так кардинально. Ну, Це принаймні, все це гра, сказав. це все гра. Тобто, ну не може, я ж кажу, ніколи одна зустріч, якась, нехай вона буде там офіційна на вищому рівні, змінити кардинально там стратегію, політику того чи іншого уряду і навіть країни. Тобто, да, це елемент, так скажемо, більш конструктивного діалогу, який може дійсно сприяти подальші нормалізації відносин або отримання для себе, також для своєї країни певних преференцій, певних бенефітів, про які ми можемо і не знати. Тому знову ж таки, щодо Фіцо, в мене є серйозні також побоювання, що ні ця зустріч, ні подальші, можливо, наші консультації не будуть гарантувати, що він не буде грати в унісон з Орбаном і не буде використовувати також, так скажемо, своє положення, свою роль в тих процесах, які можуть пригальмовувати контекст або підтримки України, або членство нашого в Європейському Союзі, або те, що стосується нашої інтеграції в Північно-Атлантичний альянс. І не варто забувати, знову ж таки, що, на жаль, подекуди їхні підходи, таких, я їх називаю, європейські автократи, вони резонують в частині суспільства. І зараз ми бачимо, наростають праві, праворадикальні настрої всередині європейської спільноти. А це є серйозною загрозою. Тобто на Орбана ви такий приклад Фіцо не приміряєте? Я думаю, що Орбан, ну, він дуже прагматичний політик. Це не я сказав, це пан Туск, який його знає багато років, і вже коли він переобрався, став прем'єром знову в Польщі,
Він зазначив, тобто, да, це дуже прагматичний політик. Якщо він буде бачити, що оце рішення, наприклад, по підтримці там допомоги Україні, він з цього щось отримає, так, то він його підтримає, так скажемо. А якщо він не отримає то, що він прагне, або хоча б частину, то будуть проблеми, виклики надалі, буде подвійна гра, будуть зустрічі, будуть там спекуляції навколо тих чи інших питань. Ну, це в стилі таких європейських автократів. Нещодавно, знову ж таки, прем'єр-міністр Угорщини Орбан вкотре підтвердив небажання схвалювати чотирирічну програму макрофінансової підтримки для України у розмірі 50 мільярдів євро, стверджуючи, ніби така допомога може шкодити бюджету Європейського Союзу. При цьому він заявив, що ЄС має допомогти Україні все ж таки і запропонувати придумати для цього інший механізм, який не завдав би шкоди бюджету Європейського Союзу. От хто чи що знову ж таки може сприяти, аби Орбан змінив думку і таки підтримав допомогу для України? Це досить, так скажемо, міфологізований аргумент, що, мовляв, виділення Україні фінансового пакету на 4 роки на 50 мільярдів євро – це суттєвий ризик для бюджету Європейського Союзу. Чому? Поясню, тому що при підготовці такої пропозиції, а вона готувалася безпосередньо Європейською комісією і столицями ключових держав Європейського Союзу, які наповнюють бюджет Європейського Союзу, ну, повірте, такі ризики і сума ця прораховувалась. Тобто вона є посильною для Європейського Союзу. Це перше. Тому тут Орбан просто, так скажемо, використовує аргумент певного залякування, в першу чергу, своїх громадян, тих, хто побоюється і має певні сумніви, а чому ми стільки грошей маємо виділяти Україні протягом цих років. Це перше. Друге, скоріш за все, йде така дискусія всередині інституції Європейського Союзу, що може бути дійсно прийняте рішення на цей рік принаймні або на 2 роки щодо фінансування, і ця сума буде, ну, меншою, іншою, так скажемо, не 50 мільярдів відразу. І тут, можливо, може бути позиція не лише пана Орбана. Це також потрібно розуміти, потрібно трішки глибше знати контекст європейської політики. Ну і третє питання, хто може або що може повпливати на Орбана? Ну, насамперед, це лідери провідних найпотужніших держав-членів Європейського Союзу, які мають такий потенціал, скажімо так, і Брюссель, який безпосередньо також приймає рішення виділяти чи ні, чи заморожувати ту чи іншу фінансову, це не допомога, але в принципі бюджетування Угорщини як держави-член Європейського Союзу. Орбан використовує шантаж, наприклад, в контексті підтримки або не підтримки своєю країною рішення по відношенню до України як елемент торгів з Брюсселем безпосередньо, щоб отримати від цього свої інтереси. Євросоюз нині також розробляє план із підриву економіки Угорщини в разі відмови Будапешта узгодити виділення нового пакету допомоги Україні. От такий план, наскільки він може бути дієвим? В стінах європейських інституцій вже протягом тривалого часу обговорюють, а що нам робити, яким чином нам унеможливити, ну так скажемо, головну біль цю, яку створює подекуди там один лідер однієї країни. Наприклад, так, і вона є дійсно в розрізі того, що протирічить цінностям і політиці Європейського Союзу. Тому і знаходять інструменти, в першу чергу, пряника і батага, можна це так називати. Тобто, да, якщо норми дотримуються, якщо, в принципі, немає питань по тих вимогах, по тих характеристиках, які домінують в самій євроспільноті, країни отримують, да, фінансування, можливість реалізації своїх програм і багато чого іншого. Якщо є питання, тоді включаються або мають включатися інструменти стримування, як мінімум, або інструменти недопущення тих дій, які деструктивно впливають як на атмосферу всередині європейської спільноти, на політичному рівні, на фінансовому, економічному, так і на зовнішніх фронтах. І в контексті країн-сусідів. Власне, я думаю, що тут торги, як завжди, але це не вперше між Угорщиною, Будапештом і Брюсселем, але в той же час потрібно змінювати внутрішньо процедурно
саму європейську спільноту, особливо контекст прийняття рішень, тому що вже очевидно, що в рамках розширення Європейського Союзу або політики розширення, да, нових членів, приєднання з таким підходом, який зараз діє, ну, буде більше викликів, більше проблем, і, можливо, навіть Європейський Союз не впорається з ними, якщо не змінюватись і не змінювати всередині процедури ухвалення рішень, наприклад, тих чи інших, щоб не залежати від таких як Орбан.